Поліцейські Вінницької, Чернігівської та Чернівецької областей об'єдналися, аби допомогти постраждалим. Це родини, які втратили на війні рідних, свої домівки. Зараз вони проживають у прикордонній Чернігівщині. Турбота і добрі справи – це потужна сила. Вони дають відчуття захищеності родинам, які живуть у прифронтовій зоні. Безпека, захист і створення належних, гідних умов для кожної дитини – пріоритет поліції. Підтримка та допомога один одному – це успішне майбутнє цілої держави. Спільно з міжнародними волонтерськими організаціями поліцейським вдалося зібрати допомогу для майже 200 сімей.